Вони обіцяли не ухвалювати бюджет о 5-й ранку, як торік, і ухвалили його о 4-й. 263 депутати таки підтримали проєкт головного кошторису країни. Його розглядали від опівночі, документ читали ще теплим після друку. Народні обранці сварилися, що не змогли його нормально вивчити, але таки проголосували. Як це було, бачила Олена Лунькова, яка пробула ніч у парламенті. Вже традиційно найважливіші закони парламент голосує вночі. Нардепи п'ють каву літрами, борються зі сном. Опівночі в гарному настрої, здається, лише Яценюк і Гройсман. У залі не дуже людно, та й спікера слухають не надто уважно. Прикрашають робочі місця, розпаковують подарунки, обіймаються. Свіже переписаний бюджет чи навіть не передали до парламенту, тож Гройсман тягне час. Голосують все підряд. Спочатку дозволяють президентові самостійно назначати командувача Нацгвардії, потім голосують за публічність держзакупівель. Час йде, закони скінчились. Гройсман згадує про католицьке Різдво. Давайте піднімемося і всіх привітаємо. Всіх, хто святкує сьогодні, добра, здоров'я, успіхів, добра, все саме найкраще. Вітаємо всіх. Нарешті в залі з'являється головний фінансовий документ країни. Комітет вже почали запрошувати сюди активно, бо там були надзвичайно жорсткі вже дебати. І вже по 4 спікери підряд. Кожен хотів щось своє сказати і розуміє, що може не вистачити часу. Плюс нам подають сигнали, що тут зал розходиться, що втримати вже зал неможливо. Та знов затримка. Надрукувати примірники кожному народному обранцю не встигають. Зараз друкують буквально, щоб не було звинувачень, щоб не бачили, за що голосували. І таки вирішують оголосити перерву ще на годину, аби всі ознайомились з цифрами. Один примірник просимо і для себе. Можете попробувати теплий, я не збрешу. Теплий? Дійсно теплий. Теплий, правда? Ось деякі поправки. Пам'ятаєте про те, що спеціалізована антикорупційна прокуратура не має свого власного бюджету? Є. Вже є вже окрема строка бюджету, 74 мільйона. Вони просили 78, я так розумію, ну щось там 4 мільйони менше. Є бюджет в Національному антикорупційному бюро, нормальний бюджет, більш-менш з бюджетом розвитку. А ось головні цифри. Видатки бюджету – майже 700 мільярдів гривень, дефіцит – 80 мільярдів, держборг – 1,5 трильйони. Багатостраждальні цифри читають не всі, не вистачає козацької сили Гаврилюку. Просить зайняти місце в їдальні. Ти не займай місце, я кажу. Оцей час привик спати, звісно. Ляшко фотографується з ялинкою. В нього, як завжди, всі скотиняки. Це бюджет ганьби, це бюджет катастрофи, це бюджет проїдання. Друга година ночі. Журналісти сплять на підлозі, нардепи на кнопках для голосування. Інтригу вносить Самопоміч. Окрім радикальної партії і опозиційного блоку, голосувати відмовляється і коаліційна фракція. Депутати хочуть побачити бюджет. Вони його читають. В результаті Самопоміч вирішила, що читати вона хоче до вівторок. Ну, зараз подивимося. Перерва затягується. У кабінеті Гройсмана шукають нових голосів. У нас відбувається процес децентралізації. Якщо, не дай Бог, ми не приймемо бюджету до нового року, ці 165 громад лишаться без фінансування ні на що, ні на лікарні, ні на школи. Нам необхідно прийняти цей бюджет до нового року з тим, щоб забезпечити виконання своїх зобов'язань перед МВФ. Ну, це реально. Тут що із муром брати? Ми ж все одно все приймали всі проекти, всі закони, які формують бюджет, ми все одно приймали в свідомому стані, ще в свідомому стані. Близько третьої перерва таки закінчується. Судячи з жестів, голоси знайшлися. В минулому році ми обіцяли не приймати бюджет в 5-й ранку. Ми виконали свою обіцянку. Ми приймемо бюджет в 3:30. Щоправда, ця обіцянка теж не здійснилася. Нардепи знаходять дивні статті витрат. Викликає питання проведення всеукраїнського фестивалю патріотичної пісні «Будь вільним». 24 мільйона гривень або мільйон доларів. Ми, народні депутати, готові прийняти участь в кастингу на цей фестиваль і співати самі, чесно кажучи. Це раз. Друге, якщо у вас все ж таки ви вирішите, що народні депутати недостойні цього, за ці гроші ми готові привести групу U2 або Red Hot Chili Peppers. Я категорично підтримую вашу позицію, що співати можна і без грошей. Тому те, що було внесено державним управлінням справами,
не Кабінету міністрів України, а іншою організацією, вилучається з державного бюджету України і передається на фінансування Міністерства закордонних справ України. Ви ж єврооптиміст! Обговорювання затягується ще на годину. І лише о четвертій... 263 бюджет ухвалено, колеги! Голосів, яких не вистачало, додала радикальна партія. Ляшківці, які ще годину тому божилися не голосувати. Ми не будемо голосувати за бюджет, бо ми відповідальна політична сила. Ми не можемо дурити виборців. Віддають всі свої голоси. Натомість Самопоміч вже прогнозує перегляд бюджету на лютий. Це є гріховно. В час, коли ми економимо на пенсіонерах, на військових, витрачати гроші, як витрачати у мирний час на пісні і псевдо. Наукові стратегічні дослідження. Я думаю, він точно буде переглядатися, тому що на сьогоднішній день він по великому рахунку нечитабельний. Гучні заяви продовжились вже нині по обіді. Коли в них був святвечір, у нас був довечір і ніч лицемірства і брехні. Микола Томенко серед трьох десятків нардепів, які таки спромоглись прийти на останнє засідання у цьому році. Для нього воно останнє і в пропрезидентському блоці. Я не підтримую ідею третього терміну Яценюка. Я не підтримую ідею, що ми повинні бюджет підтримувати МВФ-овський, а не народний. Тому я сьогодні написав заяву про вихід з фракції блоку Петра Порошенка. Решта обранців сонний, але задоволений спікер намагався заспокоїти. Я думаю, що ми спільно з урядом створимо спільну групу робочу, яка дозволить нам сформувати пропозиції щодо вдосконалення бюджету. Я говорив про те, що це тактичний бюджет, а не стратегічний. Олена Лунькова, Євгенія Токар, Дмитро Волошко. Програма «Вікна» СТБ.